Доброго здоров'я, мені, панове, категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, у вівторок, 10 вересня, вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, він називається Василь Климчук, це, по суті, основні характеристики дня і новації, новини, які ми з вами очікували ще зранку, ну, добігають. Добігають ці цифри, добігають знання і, можливо, десь інсайти, в тому числі, стосовно сьогоднішнього вранішнього удару по російській території, бо наша верифікація прийде трохи пізніше, а росіяни вже дали так розуміння і обставини того, що насправді відбулося. Так я вам зараз і повідомлю, але спочатку, що стосується цифр по лінії повітряних сил. Сьогодні в нас 48 засобів повітряного нападу, це відзначалося по території України. Росіяни завдали удару балістичною ракетою «Іскандер-М» з окупованого Криму, плюс була протирадіолокаційна ракета «Х-31П» з повітряного простору над Чорним морем, і запустили 46 ударних безпілотників шахедів з Курська і Єська. До відбиття повітряного нападу було залучено авіацію, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи, підрозділи РЕБ Сил оборони України. 38 безпілотників безпосередньо було знищено. Далі, що з рештою? 3 безпілотники вийшли з-під контрольованого повітряного простору України. Один полетів назад до Росії, 2 в напрямі окупованої Луганщини. Було б непогано навчитися всіх їх одразу, як перетинають кордон України, розвертати і далі там відправляти щось там на Москву, щось на Санкт-Петербург, щось на Казань, щось якось от так. Ще 3 ворожі безпілотники локаційно втрачені на території України. Ну, ймовірно, робота РЕБ. Ну, а решта, на жаль, досягли кілька безпілотників своєї мети. І зараз я розкажу, що саме вони уразили. Про всяк випадок, про протиповітряна оборона працювала Вінницька, Київська, Чернівська, Кіровоградщина, Миколаївська область, Одещина, Херсонська область, Черкащина, Сумщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Запоріжжя і Полтавські області. Причому, що шахедів, досить багато шахедів прямувало безпосередньо на Київ, їх попорали всі, як зазначив очільник Київської міської адміністрації Сергій Попко. Безпілотники заходили в бік столиці з різних напрямків, різними групами, але силами і засобами ППО всі безпілотники були знищені. Попередньо, ну не попередньо, вже можна говорити остаточно, в місті не було ані руйнування непотерпілих, але в Черкаській області попсували і нерви, і, на жаль, ушкодили інфраструктурний об'єкт ці шахеди, попри те, що загалом над регіоном збили 14 дронів, кілька влучань було, і наслідки були через падіння уламків. Зокрема, на жаль, в Черкасах 2 людей було травмовано, а також пошкоджено кілька будинків і об'єктів приватного бізнесу. Крім того, сталося займання сухої рослинності. І Уманщина, там теж пошкоджений інфраструктурний об'єкт, а в Черкаському районі загорілася лісова підстілка. Ну, пожежу теж ліквідували. Я сподіваюся, що всі поранення з людей, вони не є там категоричними, і обов'язково полагодять і все повернуть до ладу наші медики. Тепер стосовно цієї великої навали по Росії. Сьогодні росіяни там пишуть, що це найбільша навала, зокрема на Москву, якщо так не брати розпорошення. Вони ж там кричать про 144 дрони. І от що відомо з боку інформації по їх пабліках, по їх медіа, ті, що мають там доступ до якихось джерел. Ну, вони відконстатували, що конкретно всі зрозуміли, що Збройні Сили України б'ють по Москві. От два важливих інсайди, які вони дали. Атакували безпілотники Москву і область. Зокрема, під удар потрапив аеродром Жуковський. Пам'ятається, це той, де горіло щось на злітно-посадковій смузі. Так от, з того, що атакувало аеродром Жуковський, один дрон був збитий, причому в Коломні, а також пошкоджено, ну, плюс до всього, житлові будинки в підмосковному Раменському. Ну, ми теж про це говорили з вами вранці. Але два моменти важливих. По-перше, в Коломні збили безпілотник, який, очевидно, летів в бік московського НПЗ. Це той самий НПЗ, який атакували 1 вересня, пам'ятаєте, який основний НПЗ для Москви, який фактично наполовину перестав давати потужність. Ну, можливо, був план зупинити його повністю. Ну, це підтверджує якраз цей напрямок, цей рух, підтверджує динаміка збільшення атак взагалі на об'єкти нафтопереробки Росії. Ну і по-друге, атаки по Москві почастішили, що викликають напругу владі в столиці. Собянін, от як повідомляють ці пабліки, неодноразово до сьогоднішнього ранку обговорював зміну оборони, необхідність захисту Москви, але ж можна уявити собі масштаб країни,
об'єктів, які потребують прикриття, їх тисячі, і в нас величезна лінія фронту, яку також треба чимось прикрити. Останні атаки свідчать, що ворог може дотягнутися до Москви. Отак от пишуть російські пабліки. І стосовно Жуковського, друзі, варто зазначити, що дані про пошкодження в аеропорту Жуковський розкривати відмовилися військові категорично. Є інформація про пошкодження злітно-посадкової смуги, ну ми це бачили візуально, але нібито дісталося не лише їй. В Жуковському там в аеродромі, окрім того, що він використовується там в пасажирських напрямках, в нього є і військова складова, там є перекидання озброєння, там є накопичення озброєння, ну, правда, детонації ми не бачили, і там є навчальна авіація. Можливо, там ракети якісь привозили? Ну, як варіант, будемо теж бачити, але... Є інформація про пошкодження, власне, злітно-посадкової смуги, це достеменно. Ми спостерігаємо збільшення кількості безпілотників, які застосовуються для атак. Самі дрони, треба визнати, непогані. Це росіяни кажуть, часто дуже стійкі до впливу наших РЕБів, але разом з ним запускають дешеві картонні для того, щоб обманути нашу ППО. От вам інформація джерел в Міноборони стосовно сьогоднішньої навали. Очевидно, що будемо в розвитку теж чекати інформацію. Традиційно ситуація на фронті на післяобідній випуск станом на зараз. Це дані від наших військових оглядачів, журналістів. Ворог мав успіхи на наступних ділянках. 200 метрів в Українську, 300 метрів у Лісівка. Ну, правда, за кілька днів вони такий марш зробили. Додатково 300 метрів в районі Гірника, 200 метрів в Жиланному першому, по 300 метрів західніше і південніше Невельського, 200 метрів в бік Золотої Ниви, 200 метрів в бік шахти Південно-Донбаського номер 3 з Водянового. Також головні бої на Покровському напрямі продовжують відбуватися в напрямку Жиланних, Гірника і район Невельського. Ворог за будь-яку ціну бажає повністю забезпечити свій лівий фланг Покровського виступу. Окупант думає, що відновити масовані штурми в Серебрянському лісництві після того, як звідти вийшов Азов, гарна ідея, але зараз там стоять не менш круті хлопці, тому для окупантів в наших військових є погані новини. Ну і на інших ділянках фронту безпереважно без змін. От щоб теж ми знали, а не здогадувалися. Що стосується просування, то дійсно Deep State, який сьогодні вранці казав, що там дослідить лінію бойового зіткнення, вже тепер говорить, що росіяни просунулися в Красногорівці і біля Вугледару. Крім того, спостерігачі заявляють, що росіяни проводять активні штурмові дії на Лисовку з боку Новогродівки. От Новогродівка, Лисівка, от те, про що я говорив, ворог зміг просунутися на південний захід і засів у Гілці. Ми її закриваємо касетками. Ну, Гілці, очевидно, Лісова смуга. Дали команду випалити там усе. Ми коли відходили, там все горіло. Це от дані від наших військових, очевидно, знову ж таки запустили термітів. Але рухи там відбуваються, і слова про те, що ми там їх зупинили, вони стоять. Ну, напевно, за останні дні отримали таку не дуже хорошу в цьому розумінні динаміку. Я маю на увазі слова нашого військово-політичного керівництва. Але от реальний стан справ. Причому, що навіть американці сьогодні окремо виступав генерал Патрік Райдер в Пентагоні, то він про Покровську окремо сказав, це знову ж таки на тлі всього, що відбувається там в високих кабінетах з дозволами, з ракетами, з російським наступом. В районі Покровська тривають запеклі бої, в яких російські сили досягли певних успіхів, однак точної інформації про захоплені території в Штатах немає. Це от брифінг в Пентагоні. Те, що ви бачите за межами Покровська, це, знаєте, дуже інтенсивні бої. В мене немає конкретної географічної інформації про те, що взяла чи не взяла Росія. Ми знаємо, що в нещодавному минулому вони досягли певних успіхів, продовжуючи наступ напряму Покровська. Ну і за словами представникам Пентагону, російські війська продовжують наступ напрямі Покровська, причому українські сили чинять запеклий опір. Ну і пан Райдер відзначив, що Росія називає це місто своєю головною метою і, по суті, подвоює зусилля на Донбасі. Нагадав пан Райдер, що під час обговорень на зустрічі в Рамштайні йшлося про те, як краще підтримати Україну в захисті саме цих територій. Я думаю, ви бачите, як росіяни говорили, що це їхнє головне завдання, типу взяти Покровський. Вони подвоїли зусилля в цьому напрямі. Тому частина обговорень на Рамштайні от про цей аспект. Тож ми і надалі будемо консультуватися з українцями в цьому питанні, будемо з'ясовувати, як краще їх підтримати.
Ну, ми вже не один раз говорили, дайте дозвіл на далекобійність. Мова і про аеродроми, і про стратегічні об'єкти. Ну, для чого робити вигляд, що нічого не відбувається? Ну, відповідаючи на питання, чи зробив Пентагон оцінку змін контролю над Покровськом, цей райдер уточнив, що російські сили поки що не досягли міста і не наблизилися до його захоплення. Але рухи от тихою сапою відбуваються. При тому, що логістика і підтримка цих рухів, вона теж відбувається, і про це ми не повинні забувати, особливо в районі Азовського моря, туди шлях на Чорне. І тут, знову ж таки, нагадав про себе пан Андрущенко, це радник міського голови Маріуполя в екзилі. Він ще раз нагадав, що Росія активно будує військову логістику на тимчасово окупованих територіях, особливо там от на Запорізькому, і подалі розвиває Донецький напрямок. Вони навіть мають план на весну 25-го року такий. Це покращення залізничного сполучення Ростов-Маріуполь, Волноваха з включенням вже Маріупольського порту. Далі відкриття автомобільного сполучення Ростов-Новоазовськ-Маріуполь, Волноваха через гранітне покращення Маріуполь-Волноваха-Донецьк з відповідними обладнаними стоянками для вантаживок і навіть цими оборонними спорудами захисними для цих вантаживок. Якщо це все буде добудовано, це шалено збільшить можливості всіляких наступів і тиску по всій ділянці фронту від Гуляйполя, Запорізька область, до Курахово. От таку оцінку дають люди, які там на місцях перебувають. Ну, очевидно просто, що пан Андрющенко користується їх знаннями. Щодо допомоги, да, про яку говорить пан Райдер, яку там, не знаю, тюкають по голові в тому Білому домі фактично всім, навіть Блумберг вже сьогодні пише, це стосовно моєї реляції вранці, бо я роблю висновок з цих статей, що скоро просто будуть писати, що Байден зрадник. Так от, Україні потрібно не лише зброя, а й дозвіл на її найбільш ефективне використання. Це видання Блумберг. Надаючи Україні зброю, одночасно обмежуючи її у використанні, США практично зв'язують Києву руки і допомагають Путіну. Якщо ж президент Байден дійсно хоче допомогти Україні завершити війну, розв'язану Росією, він повинен перестати коливатися і врешті дозволити українським військовим бити американською зброєю по цілях на території Росії. Журналісти наголошують, що Україні потрібно не лише більше зброї, власне, а більше дозволів. Хоча адміністрація Байдена неодноразово обіцяла Україні непохитну підтримку, на практиці вона проявляє обережність, а непохитну підтримку на сьогоднішній день відчуває, напевно, лише Путін в цьому зв'язку. До речі, на противагу якраз позиції Білого Дому, і я вже казав, що одна з цілей Путіна цими всіма речами якось навіть ще й всадити протиріччя всередині НАТО. Хтось дозволяє, хтось не дозволяє. Більшою мірою країни-члени НАТО дозволяють бити свою зброю, якщо вони не виробляють далекобійну зброю, а там гвинтівки, кулемети, автомати. Тут окремо стоять Нідерланди, друзі. Амстердам схвалив, вони ще раз гучно сказали, хоча ми ці реляції вже з вами чули, Амстердам схвалив застосування зброї, поставленої в рамках військової допомоги Києву, для ударів по цілях на території Російської Федерації. Це їх міністр оборони Рубен Бреккельманс. Україні дозволяється застосовувати нашу зброю на російській території в оборонних цілях, відповідно до міжнародного права, і закликав інші країни Заходу слідувати цей приклад. Якщо Україна, яка має право на самооборону, зазнає нападу з прикордонних районів або з російських аеродромів, то може легко атакувати військові цілі. Те ж саме стосується і ракет противника. Вони ж можуть бути перехоплені нашою зброєю, наприклад, над Росією. Дозвіл ми поширюємо і на винищувач F-16, які від нас прийшли. Ну от раніше командувач Збройними силами Нідерландів також заявив, що у Києва немає жодних обмежень на використання і дальність польотів F-16 за умови дотримання законів війни. Чехії теж, ну, в Чехії немає таких літаків F-16, але тим не менш, Генштаб Чехії теж закликав Захід дозволити Україні бити по військових цілях Російської Федерації. Країни Заходу мають розв'язати руки Україні, дозволити її армії використовувати ракети великої дальності проти військових цілей на території Росії. Це начальник Генштабу Чехії Карл Ржека. Ці обмеження необхідно зняти, бо для українців законно і легітимно захищатися, навіть нападаючи на російську територію, адже вони не можуть боксувати із зав'язаною за спиною рукою. На його думку, Росії загрожує ескалацію, але не соромиться
використовувати ракети проти українських міст має значну перевагу. Літаки злітають з російських аеродромів, які розташовані в межах досягнення цієї зброї, але українці не можуть її застосовувати. До речі, ще раз прохвалив операцію на Курщині, сказавши, що ситуація в Курській області показала деяким західним лідерам, що не варто боятися ескалації червоних ліній, тому що росіяни досі брязкують ядерною зброєю, але коли українці захопили весь цей округ, нічого абсолютно не сталося. До речі, сьогодні теж багато розмов, що от на цьому тлі звинувачень, штурхань адміністрація Байдена направила Конгресу секретну доповідь про свою стратегію війни в Україні. Ну, по-перше, можна сказати, нарешті. По-друге, це сталося через кілька місяців після того, як в законі про допомогу на 61 мільярд доларів, пам'ятаєте, цей славнозвісний закон, який ухвалили в квітні, було встановлено крайній термін подачі такої доповіді на червень. А друзі, що в нас там на календарях вересень? На червень. Це означає, що або плюють, плювати вони хотіли на цю всю тему Білий Дім, адміністрація, або вони не знають, що вони хочуть. Так от, помічник конгресмена, один з, повідомив, що звіт надійшов до законодавців напередодні, вчора, 9 числа, і вони ще не мали можливості його розглянути. Два інших анонімні джерела підтвердили, що звіт було таки доставлено. Після кількох місяців затримки Палата представників, очолювана республіканцями, в квітні ж вона ухвалила закон про ці додаткові витрати, а також мільярди там доларів для Ізраїлю. В рамках цього закону Конгрес доручив адміністрації Байдена подати докладну стратегію щодо України до початку червня. Ну і через кілька місяців, тижнів, точніше, після того, як останній термін закінчився, ну фактично навіть місяців, а звіт так і не був поданий, деякі члени Конгресу заявили, що вони розчаровані і розглянуть можливість блокування подальшого фінансування. Розумієте? Тобто Байден ще таким чином гальмує саме фінансування, щоб потім знову сказати, я то боюсь, я не хочу, але давайте я це все не хочу, зроблю руками республіканців. Тобто механічно не виконую умови закону, мені ж за це нічого не буде, просто закон не буде працювати. Тобто гроші не будуть виділятися, а типу не я не при ділах, а при ділах оці конгресмени. От вам і знову ж таки, чи зрадник, чи не зрадник цей очільник Білого Дому. В заяві, відправленій агентству Reuters наприкінці серпня з приводу звіту, сенатор Джим Ріш, головний республіканець в Сенатському комітеті із закордонних справ, сказав, що він підтримує допомогу Україні, але не робить цього сліпо. От чому ця заява республіканців могла мати насправді і матеріальне втілення. Хоча от насправді Білий Дім, Байден, Саліван подали власне цю доповідь. З найперших днів війни Путіна з Україною ми просили адміністрацію Байдена, Гарріс розробити стратегію того, як США і наші союзники можуть допомогти Україні виграти війну. Це кажуть республіканці. Коли вони не відповіли на наші запити, ми законодавчо наказали направити стратегію до Конгресу, але термін пройшов. Відповіді не було. Президент Байден і віце-президент Гарріс повинні надати цю стратегію не лише нам, але насамперед американському народу. Їх невиконання зобов'язань говорить про те, що в них її або немає, або вони бояться нею з нами поділитися. До речі, стосовно плану миру. Пам'ятаєте, широкий розголос президент Зеленський сказав, я везу в Штати, ми плануємо зустрітися. Ну, принаймні, команда Камали Гарріс поки не підтверджує ймовірну можливу зустріч із президентом Зеленським, на якій він планував представити план перемоги. Це такі дані з Сполучених Штатів. Ну, деякі видання просто з посиланням на власні джерела. Як повідомили джерела, обізнані з питанням, поки що не оголошено жодних планів поїздки пані віце-президента в Нью-Йорк на засідання Генасамблеї ООН. З Байденом він зустрінеться, президент Зеленський, наскільки є повідомлення з Білого Дому, а от що стосовно кандидата на посаду президента Камали Гарріс, є питання. Водночас, як і в попередні роки, вірогідно, Гарріс може зустрітися із міжнародними лідерами в Вашингтоні, якщо вони захочуть, що там годинка на літак сіли і перелетіли з Нью-Йорка в Вашингтон. Можна навіть гелікоптерами. В принципі, було б бажання, правда? Раніше президент Зеленський заявляв, що Україна представить план перемоги президенту Байдену і обом кандидатам президента Трампу і Гарріс. Ну, з Трампом, очевидно, буде в Нью-Йорку легше зустрітися, там майно у Трампа. Ну, а Гарріс там мешкає в Вашингтоні поки як віце-президент Сполучених Штатів. І, друзі, сьогодні знову ж таки підтверджується інформація, яку ми з вами на минулого тижня наприкінці говорили. Ентоні Блінкен, держсекретар США, сьогодні прибув до Лондона.
аби обговорити зусилля щодо підтримки України у війні проти Росії. Ну, конфлікт на Близькому Сході, і він зустрічається з прем'єр-міністром Кіром Стармером, іншими посадовими особами Великобританії саме в Лондоні, напередодні поїздки великої делегації з Британії до Сполучених Штатів Америки. Ну, Держдеп повідомив, що на зустрічах із паном Стармером і міністром закордонних справ Британії також обговорять питання там і інших регіональностей. Поїздка Блінкена відбувається на тлі повідомлень про те, що Тегеран постачає Росії балістичні ракети. Просто я нагадаю, що Євросоюз вже підтвердив цю інформацію, назвавши її достовірною, і видання CNN, Wall Street Journal казали, що ці ракети приїхали. Згідно з заявою британського уряду, Блінкен перебуває в Лондоні і почне переговори з паном Лем, це його колега, очільник зовнішньополітичного відомства Британії, щодо стратегічного діалогу між Великобританією і, по суті, Сполученими Штатами з метою зміцнення зв'язків, які забезпечують зростання і безпеку. В заяві також буде йтися про ключові моменти відносин між Британією і США, включно з Європою, Україною, Близьким Сходом, Індотихоокеанським регіоном, там глобальні пріоритети, але сам факт, делегація Британії поїде, знову ж таки, не знаю, там щось м'яти Байдена, робити примус до миру, да, через надання дозволів. Але процес це йде. До речі, приточнення, я про нього сьогодні згадував, от в цьому примусі до миру тепер вже Путіна. Прийшла ще раніше інформація, що 36 винищувачів МіГ-29 Сербії потрапить до України. Ну, там всередині угоди про постачання рафалів французьких до Сербії. Але міністр оборони Сербії Братислав Гаші спростував ці заяви, назвавши їх дезінформацією, які мають на меті дискредитувати сербську угоду щодо Рафал. Бо хто розповсюдив цю інформацію? Російські офіційні особи. А чому? Ну, для того, щоб не було цієї угоди, вони вирішили без ударного упередження, що підтверджує те, що такі плани були. Ну, очевидно, їм не збутися прямо зараз, але те, що це є в умовах цієї угоди, я не сумніваюся, так що будуть шукати можливість, як це все зробити, і все ж таки, щоб 36 сербських МіГ-29 знаходилися в Україні. Правда, теж треба сказати, що в Сербії насправді лише 14 таких літаків. Де візьметься ще 22? Можливо, десь з інших регіонів, але так їх припишуть в Сербії. Ну, будемо бачити, бо цікавий насправді цей момент і цей аспект. Так, повертаючись до цих мирних всіх речей, сьогодні і вчора, і я думаю, що і завтра, і післязавтра буде багато розмов стосовно мирного треку, цих зустрічей, перемовин. Ну, сьогодні не дарма навіть іспанські засоби масової інформації вийшли з повідомлення, що ви знаєте, президент Зеленський працює над планом завершення війни, і цієї осені він його представить і хоче сподіватися, що він спрацює з огляду на великий міжнародний тиск на Росію. Ну, наскільки він великий, цей тиск, ну, побачимо. Якщо це тиск, ці поїздки до Путіна, ну, тоді так якось воно логічно і відбувається. Якщо ні, президент Зеленський наголошує, що основна мета плану – це змусити Росію припинити агресію. Операція в Курську розглядається ключовий фактор успіху. Зараз я дам вам опосередковане підтвердження з Росії, що так воно і є. І от іспанські медіа кажуть, що Київ також готується до другого саміту миру, сподіваючись на більшу підтримку міжнародної спільноти і, по суті, офіційно вже запросивши Росію на цей саміт. Ну, в різних діалогах, в різних брифінгах якраз про це говорили. Що натомість, для того, щоб пояснити ситуацію, випускають персону, яка ще вчора була там при владі, сьогодні вона відсторонена, але не знаю, можливо, саме тому, якби серйозної, дуже не дуже серйозної, такий от варіант, Шойгу, коротше, випустили, аби він, там даючи якесь інтерв'ю, все ж таки сказав позицію Путіна. Ну, цікаво, що ця позиція виглядає так, що про переговори з Україною, каже Шойгу, не може йтися до того часу, поки ми не викинемо їх з нашої території. Тобто, за словами колишнього міністра оборони, ЗСУ мали бажання і прагнення взяти Курську атомну станцію, щоб здійснити ядерний терор. Це, на щастя, не вдалося. Так сказав секретар Ради безпеки. Але, принаймні, ми з вами почули, що Курська область та може розпочати перемовини. Або ми можемо сказати, базуючись на бачення, на візії
президента Зеленського, що це один з факторів перемовин. Ну, нормально, бо просто коли сам ми їх повинні викинути з території, до слова, Росія окупувала приблизно чверть території України, а Збройні Сили України, ну, лише частину Курської області. Так, може, комусь треба ж, якби, паритетно, да, в тому розумінні взяти і звалити. Ну, вивести війська з України. Ще один такий аспект, який промовив якраз Шойгу. Ну, історично, пам'ятаєте, була інформація стосовно того, що є якісь там домовленості, енергетика, не бити по об'єктах, потім вторгнення в Курськ, все заперечено. Так виявляється, це Туреччина запропонувала Росії не забити по об'єктах енергетики України. Путін на це типу попередньо погодився, це так сказав Шойгу, але... Україна від домовленості ніби відмовилася, а курський наступ Збройних сил України остаточно зібрав ці переговори. Цебто це ініціатива, він сказав, від кого йшла. Ну, очевидно, підвищивши статус самих турків, говорячи весь час, що, пам'ятаєте, в основі всіх перемовин лежать стамбульські домовленості. Я думаю, саме тому він і згадав турецького президента. Ну і в цьому ж зв'язку вони дуже активно пушать стару статистику, ну, додаючи свої оцінювачні характеристики, була відповідна стаття, теж кажу, свого часу Wall Street Journal, бо якщо хто не уважно слідкує, то думає, що це якась новація. Насправді це ніяка не новація, але вона якось так виходить з російських вуз, дедалі більше українців підтримують ідею переговорів з Москвою. Це, знову ж таки, очевидно, готують свою аудиторію до можливого якогось оголошення в цьому зв'язку. Я не виключаю, що і до жесту доброї волі. Значить, як зазначається, опитування громадської думки в Україні показує, що підтримка переговорів з Москвою поступово зростає. Багато, особливо молоді, готові прийняти невигідний для їхньої країни договір, щоб зупинити бойові дії. Отак вони перефразовують всі ці інформації в Wall Street Journal. При тому наголошується, що військові поки що скептично ставляться до будь-якої угоди з Росією і зазначаються от росіянами з прив'язкою на цю статтю, що 15% військових і ветеранів в Україні навіть заявили про готовність підняти збройний протест, якщо Київ підпише договір, з умовами якого вони не згодні. Така правда життя на сьогоднішній мир, на сьогоднішні події. Да, до речі, ще один миротворець, пам'ятаєте, Орбан, я сьогодні його цитував, казав, що найближчим часом ми зірвемо світ миротворчими ініціативами. Ну, от одні з них, Угорщина планує спрямувати свою частину з Європейського фонду миру на оборону, знаєте куди? В Чад. Чад, країна така. Та, замість того, щоб оплатити постачання зброї Україні, а також має намір підвищити рівень дипломатичної присутності в Чаді. Це заява Сіярто. Угорський уряд ініціював виділення Євросоюзом 14 мільйонів євро з так званого Європейського фонду миру на розвиток оборонного потенціалу Чаду. Ну і ми сподіваємося, що ми обговоримо це питання на Раді по спреді країн 26 вересня, і Будапешт сподівається, що цю типу домовленість ухвалять. І повідомо, що під час дводенного візиту делегації з Чаду на чолі з президентом Чаду підписано комплекс угод, зокрема в сфері протидії нелегальної міграції, обороні і сільському господарстві. Ну і вони там хочуть відкривати посольство, яке допоможе максимально ефективно розвивати економічну, освітню, військову співпрацю Угорщини і країни Чад. От, щоб ви розуміли, друзі. Тепер стосовно наших людей, якраз от ці от території, ну, з одного боку, це ті, хто перетинають кордон, уряд Німеччини оголосив про тимчасовий прикордонний контроль на всіх сухопутних кордонах країни, нелегальна міграція, ісламський екстремізм. З 16 вересня, сьогодні у нас 10, 16 вересня і на 6 місяців, на півроку, допоки. Кажуть, оце джерела, ну не джерела, а по суті міністр внутрішніх справ Німеччини, що ми зміцнюємо внутрішню безпеку і продовжуємо нашу жорстку лінію проти нелегальної міграції. Нагадаю, що з 10 листопада начебто буде працювати оця європейська вже система, де ви онлайн з хати будете реєструватися в системі і, по суті, будете сканувати свій паспорт, який повинен, ну, відповідати тим даним, які ви онлайн занесете в європейський комп'ютер. І штампів на кордоні вже цих штемпелів ставити не будуть.
Так от, Німеччина має сухопутний кордон. Це про всяк випадок на, ну, на найближчий час. З Данією, Нідерландами, Бельгією, Люксембургом, Францією, Швейцарією, Австрією, Чехією, Польщею. Я думаю, що за німцями і інші країни можуть підтягнутися. Насправді, що стало, ну, тригером цієї всієї теми і рішення? 14 червня німецький поліцейський фургон вивіз до Польщі групу мігрантів із Близького Сходу. На цьому тлі між країнами виник конфлікт, а прем'єр, ну, поляків і німців, там, черговий. Прем'єр Польщі Дональд Туск провів переговори з канцлером Шольцем, щоб обговорити питання. Німецька сторона вибачилася за інцидент, а потім знову була заява про новий інцидент висилки мігрантів з Німеччини. Там достеменно невідомо, але чомусь пишуть, що це була група українців. Ну, яким чином і чому українці виявилися нелегалами? Може, вони не стояли на обліку в Польщі і перевищили там термін перебування в Євросоюзі, але факт має місце. До речі, стосовно українців в Польщі, пам'ятаєте, ініціатива, що буде український легіон з українських добровольців, які знаходяться на території Польщі, що вони, значить, в них перевернеться там свідомість, і вони підуть, запишуться в батальйони, які будуть готувати і озброюватися на території Польщі, а потім вирушати на захист України. Так от, Міноборони Польщі заявило, що готове було розпочати вже 1 серпня навчання українського легіону з українських добровольців, які мешкають в Польщі, але МЗС України не надало їм списки добровольців, і навчання не стартувало. Посол України в Польщі заявив, що на початок формування навчання легіону відкладено через те, що вони не отримали жодної заяви, інформації про бажання когось з українців в Польщі піти до цього батальйону. Тут, по суті, ніхто не відгукнувся. Тому і навчання не відбулося. Ну, друзі, в нас в Україні, знаєте, зараз зі світлом ситуація. Так от, з початку червня ми відслідковуємо ці позиції. Українські банки отримали від бізнесу майже 2000 заявок на кредити для проєктів з відновлення енергетичної інфраструктури. Загальна сума на 46,4 мільярди гривень. На сьогодні вже затверджено фінансування 6 мільярдів гривень, завдяки яким вдасться встановити нових енергетичних потужностей приблизно на 97,5 мегаватт. Значна частина коштів була спрямована на будівництво сонячних електростанцій, придбання дизельних і бензинових генераторів, а також на встановлення газопоршневих когенераційних установок. Причому, що розвиток альтернативних джерел енергії, підвищення стійкості є важливим кроком, ну, в цих доктринах наших прописано, до енергетичної незалежності країни. Але очевидно, що заявок, бачите, майже в 9 більше, аніж встигають розглянути. А з енергетикою, слава Богу, ну, поки що чекаємо, що стабільно будемо поліпшувати історію. Так, і, друзі, щоб фіналізувати сьогоднішній день, я вам повідомляв, ну, так, на рівні сарказму, але видно, що дуже серйозно, чому перенесли цю презентацію Apple, навколо якої зараз багато хто говорить. На сьогоднішній день, на вчорашній день, тому що сьогодні суд в Євросоюзі мав там відбутися стосовно Apple. Так я вам хочу сказати, що суд ЄС вже ухвалив, от на цю секунду, що я записую відео, що Apple має повернути Ірландії, наприклад, 13 мільярдів євро за порушення європейських норм податкової сфери. А окрім Ірландії, там ще є країни і бажаючі. Та що от вам і ситуація, побачимо, як буде виходити з цього Apple, ну, в них грошей достатньо, і чи будуть вони виплачувати штраф, теж варіант. Та, друзі, принаймні, так розгортаються події на сьогоднішній день зі всіма там обставинами, нюансами, інтригами, але ви ж про це знаєте, і це найкращий варіант, аніж просто здогадуватися і десь читати на якомусь, вибачайте, там, умовно інформаційному паркані. Дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою, друзі, лайкосом. З гіперпосиланням на це відео в соціальних мережах, з коментарями. Дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, друзі. Дякую за ваше плече, за вашу підтримку. Це мега необхідно, мега важливо. В описі до цього відео є всі можливі опції. Так що приєднуйтесь, буду радий спілкуванню. Насамперед, кожен з учасників нашої спільноти, не сумніваюся. Як вміє, як знає, як може, ми працюємо разом з нашими героями, пхаємо з нашими героями, з нашими Збройними силами України, з нашими хлопцями і дівчатами справу, пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумніватися. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!